Доброго вечора, понеділка, нині 29 квітня. Ви дивитеся новини на UA Чернігів. Для вас у студії працює Діна Вонг. Наша команда зібрала всю актуальну інформацію про події цього дня. Місяць на те, щоб залатати ямки на дорозі від Новгорода-Сіверського до Грим'яча, дали службі автомобільних доріг області поліцейські. Якщо за цей час цього не зроблять, на посадовців можуть накласти штраф. Про це UA Чернігів сказав прес-офіцер патрульної поліції в області Віталій Копистко. За його словами, ця автодорога визнана однією із двох найгірших серед доріг державного значення Чернігівщини за результатами весняного обстеження автошляхів. Чи відремонтують дорогу після приписів поліцейських, дивіться у сюжеті Олексія Коцепчука. Виїзд із Новгорода-Сіверського. До повороту на село Чайкіна дорога полатана. Ямки починаються за 7 кілометрів від Новгорода-Сіверського перед поворотом на село Леньків. Саме звідси. Далі і до кордону ямки продовжуються. Машини об'їжджають побиту дорогу узбіччям. Так дорога виглядає протягом кількох кілометрів у бік Грем'яча. Якщо їхати в сторону кордону, більш глибока і часта ямковість починається перед поворотом на село Лисконоги. Зараз заміряємо глибину ямок. Стан дорожнього покриття, ну і взагалі тут, якщо розібратися, немає. Чесно кажучи, ну, машина проходить 2000 км по такій дорозі, то ходові просто гайки. Що можна сказати? Можна сказати одне, що якщо ми ще з рік не зробимо цю дорогу, то в принципі в нас і контрабанди не буде з Росії в Україну, а в Україну з Росії. Будуть просто тільки волами їздити. Чесно кажучи, тут уже йти пішки не можна, не то що їхати. За свою, скажімо так, за своє президентство Кучма зробив кусочок дороги до Чайкіно, а далі про неї просто навіть забули. Ну, найкраща дорога, якщо їхати з Новгорода до Чайкіно, а найгірша дорога від Чайкіно до Грим'яча, до поста, до кордону. Та дорога, видите, плохо, катастрофа. Поточний середній ремонт ділянки дороги від Новгорода-Сіверського до Грем'яча цьогоріч не передбачений. Його нема у постанові уряду, яка визначає, які дороги ремонтувати цього року. Про це сказала прес-секретар служби автомобільних доріг області Аліна Левочко у відповіді на інформаційний запит. Ямковий ремонт буде проведений, якщо виділять на це гроші. Роботи з ліквідації ямковості виконуються поетапно. Від Чернігова до Сосниці практично закрито ямковість. Наразі дорожні бригади, їх 5, продовжують працювати на дорозі Н-27 Чернігів-Грем'яч на ділянці від Сосниці до Новгорода-Сіверського. Роботи з ямкового ремонту на ділянці від Новгорода-Сіверського до Грем'яча буде виконано за умов наявності фінансування. Ділянка дороги від Новгорода-Сіверського до Грем'яча – одна із двох найгірших серед доріг державного значення Чернігівщини за результатом весняного обстеження автошляхів, каже прес-офіцер патрульної поліції в області Віталій Копистко. Це сполучення Новгород-Сіверський Грем'яч в дуже незадовільному стані і одна дорога, яка Суми-Юнаківка. Були складені акти обстеження. Балансоутримувачам надані приписи на усунення недоліків, в них на це є місяць. Якщо недоліки не будуть усунені, тоді посадові особи будуть притягнені до адміністративної відповідальності. Олексій Коцепчук, Євген Козанець, новини на UA Чернігів. Завтра у Чернігові розпочнуть туристичний сезон. О 10-й на вулиці Шевченка, 9, відкриють Чернігівський туристично-інформаційний центр. Він працює в місті з листопада минулого року, нині ж його відкриють офіційно. Прозвітують про виконану роботу та представлять досягнення центру гостям із інших міст, які приїдуть на загальноукраїнський туристичний форум. Його початок об 11:00. Про це UA Чернігів розповіла заступниця начальника управління культури та туризму міської ради Катерина Литвин. З 14:00 на Алеї Героїв запрацює міський проєкт «Art Avenue», де чернігівці та гості міста зможуть подивитися на вироби міських майстрів. Виставка працюватиме до 19:00. Святкування розпочнуть о 18:00. На малій міській сцені на Алеї Героїв відбудеться концерт за участі київського гурту «Гуляй город» та музикантів із Запоріжжя «Барабанза». Будуть також і виступи діджеїв. О 19:00 чернігівський історик Олександр Бондар проведе безкоштовну вечірню екскурсію територією валу.
Наша команда завтра буде на відкритті, тож дивіться про це у випуску новин о 19:00. Таким був інформаційний понеділок. За останніми новинами області ви можете стежити у соціальних мережах UA Чернігів та на офіційному сайті каналу cn.suspilne.media. Приємного вам вечора, бережіть себе і на все добре!